Я щиро вас вітаю, шановні телеглядачі. Ви дивитесь «Добру новину». І саме з доброю новиною я хочу звертатися до вас сьогодні. Тема сьогоднішньої моєї передачі – «Бог наділив людину правом вибору». Біблія, Господнє Слово, розповідає нам про те, як Господь створив небо і землю, створив нас з вами, людей. І все, що ми бачимо на цій землі, створено Словом Всемогутнього Бога. Він сказав, і з'явилося, і небо, і земля, і все, що наповнює нашу землю. І Господь Бог створив людей. Людина відображала Бога. Все те, що створене є в цьому світі, створене для людини. І Господь найбільше любить людину, хоча Він цінує все своє творіння, але людина є основним творінням Божим. І коли Господь Бог з неба зійшов на землю у тілі людини, Ісус Христос народився 2000 років тому на землі, то Господь прийшов, щоб спасти людей. Ісус не помирав за багатства світу цього, Він помирав за людей, щоб спасти людину. І Біблія нам розповідає про те, що Бог дав людині право вибору. Я прочитаю текст з Біблії, який записаний у книзі «Буття», 2 розділі, з 16-го вірша. Сказано наступне. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього». Ти, напевно, помреш. Господь чимало дерев насадив в Едемі, і Бог дав добро Адамові і Єві, щоб вони їли з усіх дерев в раю. Але Господь заборонив їсти з одного дерева, дерева пізнання добра та зла. Біблія розповідає нам, що через деякий час Адам з Євою не послухали Бога, піддалися спокусі диявола і взяли заборонений плід. Після того, коли вони це зробили, покаяння щирого в них не було. І в результаті гріха і відмови покаятися прийшло прокляття, прийшла смерть, прийшли хвороби, старіння. І все те недобре, все те, що засмучує людей на цій землі, прийшло в результаті гріхопадіння. Така сумна історія. До речі, Біблія розповідає нам про іншого Адама. Ісус Христос в Біблії названий другим Адамом. І Він прийшов виправити те, що зробив Адам. Христос повертає нас до Бога. І якщо гріх Адама розділив людство з Творцем, то жертва Ісуса Христа повертає, наближає нас до Бога. І це добра новина. Ми можемо відновити свої стосунки з Всемогутнім Богом через віру в Ісуса Христа, через щире покаяння. Ми можемо повернути собі право на щасливе вічне життя в небесах через Ісуса Христа. Чимало людей сьогодні задають питання, для чого було Богові садити чи розміщувати те дерево життя там в раю? Для чого було Богові забороняти першим людям їсти з того дерева? Якби не було дерева, не було би і гріха. Але ж якби Адам з Євою не мали би змоги порушити Боже повеління, вони були б обмежені, вони були б як раби, як люди, в яких не було права вибору. Поняття гріха тоді не існувало. І сьогодні людині природньо обманути, природньо грішити, бути егоїстом і так далі. Це наслідок гріха. Але Адам з Євою не були у спорченому гріховному тілі. Тому навіть і думки про якийсь гріх в них не було. І Господь хотів випробувати їх. І вони оприділялися, за ким вони йдуть. На жаль, вони вибрали диявола, вибрали спокусу. І сьогодні ми пожинаємо їхній недобрий вчинок. Господь, створивши людину, наділив її не тільки тілом, але Бог створив і душу, і дух. І у кожної людини є дух і душа. Наша внутрішня людина, іншими словами. Ми з вами живемо в тілі тимчасово.
прийде день, коли ми залишаємо своє тіло і переміщаємося у вічність. Ми цей процес називаємо смертю. Ми бачимо, як люди фізично помирають. Що відбувається з людиною? Чи вона зовсім щезає? Ні. Тіло перестає жити, і воно розкладається. Але дух і душа людини ідуть в вічність. І Біблія нам розповідає про те, що є дві вічності. Одна з Богом, інша вічність без Бога. Господь сьогодні бореться за наші душі. Він хоче, щоб ми були спасенними людьми. В той же самий час і диявол бореться за наші душі. І якщо Бог мріє про те, щоб ми були у Його славі, у Його царстві, то диявол, сатана і всі його слуги, демони, намагаються затягнути людину у різні гріхи. Сатана знає, що гріх не дозволить людині досягти Царства Небесного. Сатана знає, що гріх розділяє творіння Боже з Творцем. Тому він спокушує, тому він намагається обманути, тому він намагається зв'язати кожну людину тим чи іншим гріхом для того, щоб люди після свого земного життя потрапили в пекло, куди піде диявол. І ми маємо з вами серйозні виклики серйозного ворога, який ненавидить нас. Пам'ятаймо про це. У своєму пастирському служінні я багато разів молився за людей, які мали в собі злих духів. Бог звільняв тих людей, які бажали жити святим життям, мали віру в Христа і хотіли наближатися до Бога. І я помітив не один раз, що під час молитви, коли нечистий дух схвачував людей, то дух володів устами людей. І кричала вже не людина, говорила не людина, а нечистий дух, який був у тій людині. І я пам'ятаю один випадок, як ми молилися за одну жінку, в якій була ця темна сила, злі духи. І одного разу під час оцієї молитви дух сильно схватив цю людину і з такою злістю і ненавистю сказав: «Вона піде зі мною». Звичайно, що мене це не зупинило. І висловив диявол через уста залежної людини свою волю, щоб ця жінка пішла разом з ним. Диявол знає, куди він іде. І диявол знає, куди приводить віра в Ісуса Христа. Тому диявол намагається дискредитувати Біблію, яка розповідає про Христа, про спасіння, віру в Ісуса Христа, людей, які розповідають про Христа. В очах суспільства диявол хоче спортити їхню репутацію, щоб люди не дослухалися до істини, не спасалися, а йшли разом з ним у пекло. І я хотів би сказати, що у диявола є велике бажання, щоб кожен з нас грішив, щоб кожен з нас робив помилки, щоб кожен з нас віддалявся від Бога, щоб кожен з нас був зв'язаний гріхом, щоб кожен з нас йшов тією дорогою, яку вибрав сатана, і щоб одного разу ми опинилися разом з ним у пеклі. І з іншого боку, Господь воює за нас. Він настільки сильно полюбив нас, що віддав Ісуса Христа на страждання, щоб кожна людина могла повірити у нього, щоб кожна людина могла покаятися і отримати спасіння, прощення і вічне життя. Для цього нам потрібно вибрати Бога. Для цього нам потрібно дослухатись до істин, які передає нам Біблія, про які говорить нам Слово Боже. Бо Біблія вказує нам на шлях спасіння. В Біблії є один такий цікавий приклад, одна притча. Притча про блудного сина. І Ісус розповідає, в одного батька було два сина. І менший сказав: «Батько, дай мені насліддя моє, частину мого майна, те, що має перейти по наслідству до мене». І батько з сумом, але віддав йому частину грошей. І цей молодший син пішов і все розтратив. І він з часом дуже низько впав морально і духовно, і матеріально в тому числі. Прогулявши все своє майно, він в тій землі, де жив, а там стався голод, він влаштувався пасти свиней. І він навіть хотів їсти ту свинячу їжу, але її йому ніхто не давав. І одного разу він сказав сам собі:
В домі мого батька багато слуг, які їдять хліб скільки завгодно. А я ось тут в такому жалюгідному стані. І він приймає рішення: встану і піду до батька і скажу: «Згрішив я проти тебе і перед небом. Я недостойний називатися твоїм сином, але прийми мене хоча б в число твоїх слуг». І коли цей блудний син повернувся до свого батька, батько, напевно, не раз зі скорботою в серці згадував про свого сина, і він здалеку побачив його і вибігає йому назустріч. Без всяких докорів він обняв його, він наказав своїм слугам, щоб вони влаштували велике свято, тому що його син, який був колись пропав, він знайшовся, він був мертвий для свого батька, батько не знав, де він, але ось він ожив і прийшов додому. Так само ми з вами, як ті блудні сини, через свої гріхи пішли від Бога, але ж Господь чекає нашого повернення. І для того, щоб Бог прийняв нас, нам потрібно усвідомити, в якому ми стані. Ми повинні розуміти, що гріх відірвав, відділив нас від Бога. І ми на відстані від Нього. І якщо людина залишиться у такому стані, то вона загине, вона буде засуджена і ніколи не буде мати вічного життя з Богом. Але коли людина в серці своєму усвідомить, що вона грішна, що вона відділена від Творця, коли людина прийме рішення в серці: «Я встану і піду до свого небесного батька, попрошу вибачення, прийму Ісуса Христа і вже не буду жити гріховним життям, а своє життя буду будувати на принципах, які записані на сторінках Біблії». От цей момент, коли людина приймає таке рішення, відбувається прощення, людина отримує спасіння, Бог приймає її. І кожен з нас має право вибору. Бог міг би заставити, змусити нас каятися, але Господь поважає нас і наш вибір. І при цьому Бог говорить до нас, пояснює нам через Слово Своє, щоб ми усвідомили, зрозуміли, на яких ми шляхах. І не в користь нашу вибрати дорогу гріха, не на користь нашу відкидати Ісуса Христа. Бог хоче спасти, а спасіння тільки в Ісусі Христі. Про справжнє спасіння розповідає тільки Біблія. Всі інші шляхи не ведуть до добра, не ведуть до життя вічного. В Слові Божому записаний ще такий цікавий випадок про Юду, одного з 12 учнів Ісуса Христа. І Юда теж прийняв рішення, в нього була свобода вибору. І хоча він був вибраний апостол і бачив чимало чудес, які робив Ісус Христос, які проявлялися через силу Святого Духа, звершувалися ці чудеса, Юда, маючи довший час боротьбу в своїй душі, приймав думки від диявола. Він розчарувався в Ісусі Христі, і він вирішив для себе: «Мені краще 30 срібних монет, ніж ходити за ним». Він зрадив свого вчителя. Пізніше він одумався, хотів поправити якось ситуацію, але ж в результаті наклав на себе руки і війшов в історію як зрадник. Але Ісус про нього сказав, що краще було би для нього не народитися. І ці слова Христа мають і насторожити в певній мірі кожну людину. Попереду вічність. І кожен з нас стане перед Богом. Після земного життя є життя вічне. І для багатьох людей було би краще взагалі не народитися, аніж піти у те місце, в яке пішов Юда. Хоча Бог зі свого боку нікому зла не бажає. І для всіх нас Він приготував вічне життя. Але, на жаль, багато людей через свій неправильний вибір, через свої неправильні вчинки, через те, що вони відкидають Христа або приймають Його на словах, а своїми ділами відрікаються від Христа. Такі люди відкидають від себе, відштовхують Боже спасіння і ту вічність, яку приготував для них Господь Бог.
Я пам'ятаю один такий випадок, коли я навчався в Київському біблійному інституті, то один зі студентів розповідав, що в нього з дитинства було бажання робити людям добро. І він бачив багато хворих людей, яким не могли допомогти лікарі, а він хотів допомагати спасати людей. Але не знаючи Бога, він почав займатися окультизмом. Зв'язок з космічним розумом, НЛО і так далі. Спочатку це приваблювало його, і він щиро думав, що маючи цю духовну силу, він зможе допомагати людям. Але пройшов час, і він розчарувався у цих заняттях. І коли він вирішив, що я залишу цю справу, то нечистий дух, диявол так сильно захватив його душу, що він не міг звільнитися від цього. І коли він хотів лишити цю справу, то темні сили, які ввійшли в нього, які заволоділи ним через зв'язок з космічним розумом, НЛО і іншою окультною практикою та літературою, темні сили нав'язували йому думку: «Ти покійник, ти помреш, в тебе не буде життя, в тебе немає майбутнього». І він мало не наклав на себе руки, тому що настільки сильний був цей духовний, демонічний тиск на нього. І одного разу він зустрівся з віруючими людьми. Він почав відвідувати загальні зібрання, молодіжні зібрання, де збиралась тільки молодь. І коли цей молодий чоловік одного разу прийшов на зібрання, то керівник молоді став, взяв мікрофон і каже, що Бог нам відкрив, що відвідує наше зібрання людина, в якої дуже серйозні проблеми з темними силами. Ми навіть не знаємо, хто це, але ця людина тут є. І Бог нам сказав, візьміть піст і молитву, і дуже сильно моліться за цю людину, і Бог дасть їй звільнення. Ці слова дуже сильно торкнулися того молодого чоловіка, і він каже, я та людина. Зовні не було видно, що в нього такі серйозні проблеми, і він близький до самогубства. Але Господь бачив його серце, боротьбу в його душі, і Господь любив його і хотів звільнити. І в той вечір, коли вони молилися, Бог дав повне звільнення для цього чоловіка, для цього молодого юнака, і він отримав свободу від нав'язливих думок, від демонічного впливу, від демонічних сил, і по цей день живе, Бога прославляє і Богові служить. І я хочу сказати, що у Бога є сила звільнити людину від гріха, від залежності. І той шлях, шлях спасіння, шлях добра, про який говорить нам Слово Боже, це найкращий шлях. Бог хоче нас спасти. І коли Бог наповнює серце людини своєю силою і благодаттю, людині не потрібно якісь гріховні насолоди, тому що благодать Божа – це краще за будь-який гріх. І коли ми в близьких стосунках з Богом, коли ми сповнені Святим Духом, то справжня непідробна радість і мир наповнює наше серце. І я хочу сказати кожному з вас, що вас любить Господь. Бог хоче зцілити ваше життя, Бог хоче змінити ваше життя. Але ви приймаєте рішення, вибір за вами. Якщо хочете залишатися у гріхах і йти в пекло, це ваша справа, ваше рішення. Але немає ніякого сенсу гинути тоді, коли Господь Бог пропонує, коли Господь Бог дає нам спасіння. А якщо хто хоче отримати вічне життя, якщо хто хоче налагодити свої стосунки з Богом, то почніть читати Біблію. Це Боже Слово, яке розповідає нам, як молитися, як вірити. Почніть шукати Бога, молячись до Нього щиро. Знайдіть віруючих людей, з якими ви разом будете пізнавати Бога і служити Йому. Наближайтесь до Бога. Слухайте Слово Боже. Воно змінить ваше життя. Воно звільнить вас від гріха. Слово Боже зцілить вашу душу. І ви отримаєте спасіння і благословіння. Бажаю всім вам робити правильний вибір у своєму житті, щоб ніколи не жалкувати і бути благословенними Богом. Всього найкращого вам!